Всім привіт! Мене звати Андрій Федечко, і сьогодні я хотів вам розказати трошки про кастомайзинг логін експіріенс в Windows, використовуючи Credential Provider, починаючи з Windows Vista. У нас буде ось така адженда. Ми трошки поговоримо про історію, що було до Credential Provider в Windows. Трошки розглянемо Windows Interactive Logon, які там компоненти, як вони взаємодіють і що в кінцевому результаті відбувається. Поговоримо про Credential Provider, в принципі, що це таке, там є різні речі, там фільтеринг, врапперінг Credential Provider, ну і взагалі, як там пишеться, від чого наслідується і так далі. Ось, потім я покажу невеличке демо з проходом по коду. Microsoft-івський SDK дає дуже класний семпл, там з декількома різними кейсами для, ну, як писати Credential Provider там. Ось, і ми трошки пройдемося по одному з тих кейсів, по одному sample credential provider, написаному Microsoft, і поговоримо там про методи, що вони роблять. От. І крім того, паралельно буду пробувати показувати ту штуку на віртуалці, щоб було зрозуміло, що відбувається. Ось, ну і останній пункт це дебагінг. Ну там, в принципі, то, так в двох словах можна буде просто розказати, що як краще робити, пробувати з точки зору, як ту річ дебажити. От. Ну, але така от нас адженда. Поїхали. Отже, history. До credential provider в системі, починаючи Windows XP, була така штука, як Gina. Це Graphic Interaction and Authentication Protocol. Це така річ, яка в XP, скажімо так, забезпечила цей от процес інтеракції з користувачем в плані логування, тобто яка збирала креденшали і віддавали їх системі на перевірку. Тут от я захайлайтив деякі нюанси з джиною. Тобто це була річ, яка грузила, це DLL-ка, яка грузилась WinLogon-ом безпосередньо, тобто вона жила в memory space WinLogon-а. Вона жила в нульовій сесії, яку, ну, коли WinLogon її загрузив, при фреш-логіні або на ремонт-сервері вона жила завжди в нульовій сесії. Тобто там, де всі сервіси живуть, там, де дуже така сенситив речі запущені, ну, і там жила та от DLL-ка, скажімо так. Писалась вона досить важко, вона базувалась на load library і function pointer-ах, тобто от WinLogon, коли грузив цю DLL-ку, він там передавав певну структуру з поінтерами на функції, які подальше треба було викликати після того, як ваш workflow пропрацював. Ну, і так само, відповідно, коли ви писали свою DLL-ку, ви мали віддавати поінтер на функції, щоб WinLogon знав, як з нею працювати. Було таке поняття, як Gina Chaining, це типу, ну, ви могли написати свій credential, свою джину, там хтось інший міг написати, тобто могло бути декілька джин в системі. І вона працювала таким чином, що джини були якби в ланцюжку такі з'єднані, тобто кожна, наприклад, там спрацювала перша джина, вона виконала якийсь свій workflow і передала контрол другій джині. Тобто не було такої як паралельної роботи, скажімо так. Вони всі мали пропрацювати або могли не пропрацювати, в залежності від того, хто як її написав. Ось, ну і от так, то так вони працювали. Тут справа я намалював, ну, скажімо так, знайшов в інтернеті таку якби діаграмку, ну, в принципі, можна діаграмку назвати. Таку, це як це відображається з точки зору системи, тобто у нас є сесія, ну, до речі, мою лишку видно, коли я не так кручу, чи ні? Да, видно. Да. Окей, супер. Ось, тобто це була сесія 0, ну, відповідно, там для кожної сесії, сесія 1, сесія 2, але в даному випадку це досить важливо, що це була сесія 0. В нас був процес WinLogon, який в собі загружав собі джину, ну і відповідно джина вже там потім інтерактувала з Local Security Authority сервісом для того, щоб безпосередньо залогувати користувача. Ну, я трошки забіжу наперед, ця модель мала проблеми. Проблема. Ну, тобто, в плані, саме перша очевидна проблема, це якщо, не дай Бог, щось стається з вашою джиною, в плані, якщо вона там погано написана, і вона крешає, відповідно, крешає WinLogon. А якщо крешає WinLogon, то юзер вже, в принципі, не може запустити, ну, якби зайти в систему, буває навіть таке, що там або синій екран, скажімо так, або, в принципі, ну, зайти неможливо, тому що немає, як юзер не може втайпати креденшли. Це насправді було дуже, дуже, дуже плачевно, вплоть до того, що, ну, або там safe mode і відключати свою джину, там якось перейменовувати, щоб система не знала, як її загрузити, ну, або вплоть до перестановки системи, тому що можна було, напевно, стільки там і зіпсувати, що взагалі роботи
припинялася. От, ну і Microsoft над цим всім дуже добре подумали, зрозуміли, що щось у них напевно не так, і вирішили це все річ передизайнити. І тут у них з'явились Credential Provider, тобто починаючи з Windows Vista, з'явилася така от концепція це Credential Provider, тобто вони редизайнили, зробили редизайн WinLogon'а. Тепер WinLogon запускає додатковий процес, який називається Logon UI, який вже безпосередньо грузить Credential Provider. Тобто вже WinLogon якби незалежний від тих речей, що займається збором креденшлів, тобто він собі живе, і цим займається зовсім інший процес, що в свою чергу, ну, якби, з точки зору надійності, ну, крешає WinLogon UI, крешає, WinLogon це побачив і перезапустив його, і все, проблем нема. Ось, живе він в сесії користувача, тобто починаючи там з першої і до енної сесії. Ну і це com-based model, що в принципі якби полегшує його написання, полегшує його використання, і ну, більш зрозуміліше, більш якби простіше в порівнянні з там з function pointerами. Ось, ну і крім того, взагалі в джині там дуже багато функцій додаткових, ну не додаткових, а взагалі дуже багато речей, які треба було там повторно викликати, щоб віддавати контроль logon UI. Ну, це було якби важко. Тут було com-based model, тобто вони це так передизайнили. І тут справа теж така, якби діаграмка, яка показує, як воно тепер виглядає. Тобто у нас є сесія 0, в якій живе оцей сервіс, який займається безпосередньо аутентифікацією користувача. Ось. А врешті живе в сесії користувача. Тобто він logon, який запускає в свою чергу logon UI, який грузить вже в себе credential provider. Ну і тут варто відмітити, що я згадував про Gina Chaining, тобто ну, credential provider теж є можливість загружати там, ну багато хто. От ви написали, там інший, скажімо так, клієнт, не клієнт, а вендор написав там. І так далі. Тобто їх може бути багато, і вони всі живуть одночасно, загружені одночасно в logon UI, але ну, вони не вступають, скажімо так, в таку от, типу ланцюжок. Тобто, коли юзер логується, він, скажімо так, він явно вибирає конкретний credential provider, хоча він того якби не знає. Але він вибирає його явно, і от цей конкретно вибраний credential provider буде працювати і буде збирати дані користувача. Отут я знизу виділив такі джина, ну ніби проблемні сторони джина, ну в першу чергу це надійність, тобто знову ж таки, якщо DLL-ка крешанула джини, то ми маємо проблему. Важко дуже імплементувати було, важко кастомізувати, тобто якщо там появляються якісь нові authentication методи, скажімо так, фінгерпринти, пін, смарт-карточки і так далі. Там треба було ну, UI-ку переписувати, дописувати. Ну, тобто не було такого відповідного рівня абстракції, що ви могли там собі щось написати своє, і джина з тим гарно працювала. Ну і також я читав, що Microsoft говорили, що його важко мейнтейнити. Ось. Ну і вони якби вирішили, скажімо так, то все переробити на credential provider. Ось, поїхали далі. Windows Interactive Logon. Тобто десь так от виглядає, тут зліва у нас теж є така діаграмка, я теж знайшов в інтернеті, як у нас відбувається процес логування в систему. Тобто тут справа по степах можна так трошки пройтися. Тобто є він Logon, який запускає Logon UI. Та ось у нас тут окремо виділені компоненти він Logon, запускається Logon UI, який в свою чергу іде в певне місце в реєстрі, де реєструються credential провайдери, і, так мовити, енумерує їх. Тобто він біжить по всіх credential провайдерах, задає їм, скажімо так, певні питання, і credential провайдери відповідає там, чи я вмію працювати, чи я буду працювати, чи не буду, тобто, чи я буду в даному конкретному випадку збирати credential, чи не буду. Ось, тобто там, скажімо, їх там є N штук, logon UI пробігся по них, побачив, що з них там половина відпало. Тоді він бере ту іншу половину, яка залишилась, і показує UI-ку. Так би мовити, тайли. Там буде далі слайд, бо я вам покажу, що таке тайл. Ну, я думаю, ви і так знаєте, але просто, щоб ми розуміли, про що йде мова. Ось, тобто logon UI показує ті тайли, ті такі маленькі кубики, якщо ви пам'ятаєте Windows 7. Там такі кубики маленькі вибирались, ну, ким ви будете логуватися, там, чи адміністратором, чи guest, там, чи будь-хтось інший. Ось. Ну і потім юзер вибирає, user interact with selected tile, тобто юзер вибирає цей тайл. Ну, знову ж таки, якщо ми подивимося тут на ліву сторону на діаграмку, тобто ми маємо типу сертифікат, юзер може логуватися, чесно кажучи, не зовсім знаю, що це таке, але тим не менше. Тобто є тайл пароля, є тайл biometric sign-in, тобто, наприклад, там палець або ну, там може face і так далі. І є смарт-карт sign-in. Тобто це є, скажімо так, різні credential provider, які надають різні тайли для збору credential. Ось. Тобто юзер взаємодіє з якимсь конкретним тайлом, який він вибрав. Ну і після того, як він надає свої credential,
logon UI їх збирає, credential provider їх збирає, передає, ну, серіалізує в logon UI. Logon UI відповідно передає їх в WinLogon, і вже WinLogon перевіряє їх безпосередньо через сервіс, який тим займається. Ось. Тобто десь, ну, так от виглядає тепер. Поїхали далі. Credential Provider Overview. Тут я таки додав слайд, щоб просто, якби, скажімо так, розказати, що таке Tile, що таке Credential Provider. Тут, якби, ми маємо такі два чорних квадратика. В кожного з них, ну, уявіть собі, що цей от один чорний квадратик – це Credential Provider. Тобто десь там позаду. Ось, і він дає такі два тайли. Перший тайл називається там хтось тайлер, вже, ну, тобто це існуючий, скажімо так, юзер, і другий тайл це просто юзер. Тобто це от тайли. Оці от кубики, це, скажімо так, тайли. Ну, так само тут з правої сторони теж вони є, от ті самі тайли. Ось, ну, для чого я це показав? Просто ми будемо часто використовувати цей термін тайл, термін credential provider, щоб просто ми розуміли, що є що. Тобто в Windows 10 там оті тайли, то зліва, коли ви логуєтесь, там зліва у вас є можливість вибрати там use as a login as different user, там або вже існуючий юзер. Тобто це в 10-ці це є тайли, ми там потім побачимо на демо. Ось. Ну а в сімірці оце така штука. Тобто, коли вже безпосередньо юзер вибирає, то там тайлер прийшов, допустимо, він хоче злогуватися. Він клікає на свій тайл, він відкривається, вже там є UI-ка для вводу паролю. Там чи щось іншого, і юзернейм, в принципі, може не потрібен. Тобто паролю, там може якась UI, ну, буде, скажімо так, піктограмка юзера, який він там собі вибрав і так далі. Тобто це тайли, і вони, ну, є credential provider, який ці тайли показує і, скажімо так, менеджить. Поїхали далі. Credential provider – це не є enforcement механізм, тобто це не є така штука, яка там, скажімо так, дивиться, що юзеру можна, що йому не можна, якісь там обмеження для нього робить, базуючись на тому, він адміністратор чи не адміністратор. Він, ну, це просто річ, яка, як другий булет, це просто річ, яка збирає креденшали. Тобто, от, ну, його задача – це зібрати креденшали і віддати їх системі для перевірки. Тобто, теоретично з нього можна, ну, не теоретично, практично з нього можна викликати якісь API, які роблять логін користувача, там, наприклад, logon user чи user logon, я точно не пам'ятаю, як називається, але, ну, це можна зробити тільки для того, щоб перевірити, чи юзер дійсно валідний, але навіть якщо це API пройде, ну, credential provider все рівно нам не створить Windows-ку сесію для цього юзера, він, ну, він нічого не зробить. Він просто перевірить, чи це валідний юзер. А, тобто, йому ці, так чи інакше, потім треба ці credential передані йому якимось ще певним чином серіалізувати і дати систему, щоб вона їх перевірила. І от, ну, як останній булет каже, з local authority and authentication package enforce security. Тобто вже безпосередньо local authority, оцей LSA сервіс, або authentication package, ну, цей LSA сервіс, LSA сервіс, його можна екстендити з якимись своїми кастомними authentication package'ами, і от вже безпосередньо на цьому рівні того сервісу відбувається оцей от enforcement security. Enforce security, тобто вони ж там дивляться, що за юзер, які для нього, що можна, що не можна, чи можна йому, в принципі, в систему заходити, чи не можна, і так далі. От, поїхали далі. Тут я написав, тут я виділив, credential provider overview usage scenario. Тобто ми вже так доходимо трошки до того, безпосередньо як працює credential provider. Ось, і тут, ну, коли система стартує, є, ну, не тільки коли стартує, взагалі, коли там щось вимагається від користувача з точки зору пароля, там, або на логіні, або на анлоці. Тобто, ну, з точки зору credential provider, це є певні сценарії. Тобто, так, от перший bullet каже, це от сценарії, вони, якби, дають, ну, дають можливість credential provider зрозуміти, яка поведінка в нього буде необхідна, і відповідно там показати певний UI або ще щось там певне зробити, в залежності від конкретного сценарію. Про сценарії ми зараз поговоримо. Ось, це є сценарій, здається, credential провайдеру, якби це один з перших, це перший кол, який, в принципі, робить система в credential provider. Це те, що я розказував там на попередніх слайдах, коли logon UI енумерує credential provider, він йому, ну, на credential provider він дергає цей от метод set usage scenario, і він йому передає сценарій, в якому зараз буде працювати logon UI. Ось, і, ну, то вже, скажімо так, up to credential provider визначити, буде він з тим сценарієм працювати чи не буде. Якщо буде, то він там робить свої якісь підготовчі речі і повертає, скажімо так, SOK в цьому методі. Якщо він не буде, то він повертає файл. Відповідно, logon UI знає, що цей credential provider
принципі, показувати не треба, тому що він не вміє працювати по конкретному сценарію. Ось, і сценарій валідний на протязі всього життя логону, authentication процесу. Тобто, от logon UI запустився, він logon стартнув, запустив logon UI запустив credential провайдери, сказав, що от ми зараз будемо працювати, наприклад, там, на, це буде logon сценарій, і оцей logon сценарій валідний на протязі всього цього, всього цієї роботи, або там до ребута, або до логіну, скажімо так, ну, до того часу, поки юзер не зайде в систему. Ось, тут знизу описані, їх є 5. Юзач сценарій, ну там є дефолтний, який просто як заглушка, типу, я не знаю, як називається, ну він дефолтний, просто як в enumeration там 0, скажімо так, default value. Ось, тобто їх є 5, це є перший, це ну, CPUS, credential provider юзач сценарій, ну і поїхав logon. Тобто це є сценарій, який, який, скажімо так, використовується, коли є logon система або unlock. Чому я виділив unlock? Хоча в нас тут є от unlock workstation, тобто окремий сценарій, я виділив unlock тому, що починаючи з Windows 10, трошки помінялась концепція цього локу і unlock'у, і тепер юзер може, допустимо, ви там залокали свою тачку, Windows L натиснули і пішли кудись, прийшов хтось інший і своїми креденшалами unlock'нув вашу тачку. Ну, тобто не ваш аккаунт, він собі під своїм аккаунтом загрузиться, але він має можливість його, типу, дисконектнути вашу сесію і загрузити свою сесію. Це можна конфігурувати в реєстрі. Ось, але коли в реєстрі не вказано, що має бути явний лог, там логон відпрацьовує два сценарії. Ну і це якби треба пам'ятати, тому що на цьому може дещо зав'язуватись там в вашому функціоналі. Ось. Ну і що потрібно зробити в цьому сценарії, це credential provider, що, ну, тобто credential provider мусить приготувати і серіалізувати дані для системи для того, щоб їх перевірити. Unlock, по суті, ну, очевидно, unlock, тобто єдина різниця між логоном те, що тут тільки, ну, це буде відбуватись в копі того самого юзера. Тобто ви не зможете при unlock сценарію unlock-нути сесію якимось іншим. Тобто, допустимо, юзер один залогувався з лока в тачку, юзер 2 не зможе вже прийти, тайпати свій юзернейм, натиснути enter і зробити unlock. Ось. Change password, ну, зрозуміло, це коли система має поміняти пароль. Credential, оце останній CP, передостанній Cred UI, це такий сценарій, тобто, може ви пригадуєте, коли, наприклад, ви робите логін в ремонтну тачку через ремонт десктоп, і там вивалюється така UI-ка, типу, яка просить вас пароль, юзернейм і пароль. Оця UI-ка називається Cred UI. Або коли ви там підключаєте собі ремонтний диск в свою, ну, до свого там Explorer, він теж там креденшли до вас потрібні. Тож оця от UI-ка, це таке невеличка, це теж Cred UI. Або, в принципі, коли User Access Control, тобто коли UAC у вас включений, і ви хочете щось зробити як адміністратор, вам теж питається у вас пароль, то це от Cred UI. І останній сценарій – це оцей PLAP, Pre-Logon Access Provider. Ну, я, чесно кажучи, з ним ніколи не працював, я прочитав про нього, що це є така річ, і що це такий сценарій, який, скажімо так, дозволяє зробити прелогон перед тим, як безпосередньо буде робитись логон в систему. Тобто, ну, як пише в одному з екземплів, те, що я читав, от, допустимо, зараз в конкретній ситуації, ми всі працюємо з дому, і коли ми логуємося в систему, от Windows покаже нам свій логін-діалог, ми там тайпаємо credential, заходимо, половина ресурсів нас може бути недоступна через те, що ми в домашній мережі. Тобто ми не є в мережі соцсерверу, і нас, поки ми не стартнемо VPN, ми працювати, ну, дещо може бути недоступним. Ну, або, ну, не соцсерверу, допустимо, у нас проектні речі, вони недоступні до того часу, поки ми VPN не запустимо. І от оцей Pre-Logon Access Provider дає якусь можливість залогуватися в VPN ще до того, як ви зайдете в систему. Тобто це може бути зручно, насправді, дуже, в якийсь момент, але, ну, я, як він працює, чесно кажучи, не знаю, тому якщо комусь буде цікаво, можете в ту сторону покопати, подивитися. Окей, якщо питань немає, то їдемо далі. Ось, тут я виділив інтерфейси, тобто, ну, для того, щоб написати свій credential provider, потрібно імплементувати два основних інтерфейси, ну, тут жирне виділення, iCredential provider і iCredential provider credentials. Ну, в принципі, ну, це, от і все. Вони, ну, імплементуються ці інтерфейси, DLL-ка кладеться в певне місце, реєструється в певному місці в реєстрі, і вже система знає, як працювати з вашою DLL-кою, які методи, ну, вона мусить реалізувати певні методи, які система буде викликати, і, відповідно, у вас є credential provider. По інтерфейсах, перший інтерфейс iCredential Provider, це, можна сказати, це по суті, сам credential provider. Тобто це інтерфейс, який дає можливість logon UI і credential UI
Credential UI – це оця штука, оце Cred UI, це Credential UI. Тобто це якраз це маленьке віконечко, коли ви логуєтесь по ремоту, або коли ви там UAC, у вас включено ще щось. Тобто дає можливість logon UI або credential UI взаємодіяти з вашим credential провайдером. Тобто там є методи такі, як оцей set usage scenario, щоб передати сценарій, в якому зараз буде працювати система, в якому працює система. Передати там pointer на цей на об'єкт, яким можна асинхронно callback'і фейрити назад в logon UI або credential UI тут знизу написані. Тобто, ну, це такий стартовий інтерфейс. Потім, от, якщо пригадати ті тайли, про які я говорив, тобто кожен credential provider відповідно імплементує хоча б одну таку от тайлу, ну, хоча б один тайл, щоб, тому що credential provider сам по собі нічого не робить, він показує цей тайл, вже тайл безпосередньо збирає credential. Ось, так от цей тайл імплементує iCredential Provider Credentials Interface. Тобто це то, що вже, ну, теж там є методи, які викликається, коли ви вибираєте тайл, коли тайл, ну, коли тайл, ну, якби деактивується, коли вже треба засубмітити креденшли в систему і так далі. Тобто тут ці методи описані в цьому інтерфейсі. Ось, знизу я описав два інтерфейси івентів, тобто iCredential Provider Events – це ті івенти, якими може користуватись Credential Provider для того, щоб сказати logon UI або Credential UI, що щось змінилося, і таким чином якби енфорснути, якби примусити logon UI і Credential UI переенумерувати всі Credential Provider заново. Ну, є така штука, така можливість. Цей інтерфейс імплементує тільки один метод, він називається OnCredential Changed, щось вроді в тому плані. Ну, неважно, тобто це можна подивитись, ну, але суть того, що цей метод, якраз коли ваш credential provider дергає цей метод, він каже logon UI, мол, перемалюйся, перенумеруй всі credential provider, бо щось помінялось, можливо, там по дефолту чимось треба залогуватися, або ще щось. Там, до речі, цей сампл, який ми будемо розглядати, там використовується цей от інтерфейс і використовується цей івент, про трошки для інших цілей, і ми про нього поговоримо, вже підійдемо туди. І також є iCredential Provider Credential Events, тобто це інтерфейс, який дає можливість тайлу якимсь чином комунікувати з logon UI із Credential UI, тобто сказати, що там щось на тайлі помінялось. Там івентів набагато, методів набагато більше, тобто теж кого цікавить безпосередньо, що кожен метод може робити, для чого використовуватися, я думаю, можна подивитися. Розібратися. Ну, але просто щоб знати, що є така річ. Крім того, я тут не описав, починаючи з Windows 10, навіть з Windows 8, і в Windows 10 ця концепція продовжилась. Microsoft додав, якби розширив деякі інтерфейси. Там, наприклад, мені здається, що iCredential Provider Credentials є інтерфейс там, ну, є якби iCredential Provider Credentials інтерфейс, а є інтерфейс iCredential Provider Credentials 2. І так само, можливо, з івентами. Ну, тобто, так вже коли ви будете імплементувати, якщо буде необхідність імплементувати credential provider для конкретної системи, то, ну, в MSDN то все є, і можна подивитися і почитати, що додавалось, і для чого додавалось, і що вони там додатково реалізують. Ось. Якщо немає питань, то йдемо далі. Там. Поговорю трошки про врапери. Є таке поняття, як credential provider врапери. Що це таке? Ну, уявіть собі, що, наприклад, ви написали свій credential provider, але в системі, крім того, звичайно, що є дефолтний credential provider, навіть той самий пароль, він є дефолтний. І, скажімо так, ваш credential provider теж збирає юзернейм і пароль, але крім того, що він логує вас в систему, він, крім того, ці credential бере і відправляє на ваш якийсь бекенд, тобто на ваш сервак, який теж робить якусь валідацію, який теж щось там перевіряє. І на базі успішності або фейлу даної операції він, можливо, створює між вами, ну, між вашим ендпоінтом, між вашим сервером якусь сесію для ваших специфічних воркфловів. Ось. Тобто, ну, і вам це необхідно, щоб в подальшому, там, коли юзер залогується в систему, щоб ті воркфлови працювали, там, чи single sign-on workflow, чи просто якийсь там трекінг, що ви робите, там, якісь там, може, репорти кудись там скидати і так далі. Ну, але вам треба цю сесію, щоб у вас було. А тепер від ситуації, що юзер включив комп'ютер, і в нього два тайли. Ваш тайл і, ну, і цей нативний тайл. Ось. Ну, юзер вибрав нативний тайл. Ну, не чисто, що йому ваш тайл не подобається, просто він взяв і вибрав той. І залогувався в систему. Відповідно, в систему він попав, але з вашим бекендом ніякої інтеракшн не відбулось. Тобто, ну, система, ну, нативний credential provider не знає, як працювати з вашим бекендом, він там ніякі коли-то не шле. Відповідно, ну, ваш робочий процес вже поломаний, тобто вже в системі система не буде працювати так, як ви хочете з точки зору ваших форклоїв.
Для того є така можливість, як врапери. Тобто ви можете написати врапер, який обгорне, скажімо так, нативний credential provider і буде перехоплювати всі кола, які йдуть до нього. Ну, в принципі, для того він і зроблено. Тобто, допустимо, коли юзер тайпає юзернейм і пароль, там спрацює певний метод, ви цей метод прохендлите першими, тому що ваш врапер його прохендлить. І, відповідно, ви зможете взяти цей юзернейм і пароль, ну, відправити його на свій бекенд, зробити все те саме, що ви робите в своєму нативному credential провайдері, точніше в своєму credential провайдері, але, типу, це буде в скопі нативного відбуватися. От ви це все прохендлите, і після того віддасте credential далі вже в нативний credential провайдер, і він передасть його в систему, і система його цей, і система вже собі опрацює і піде далі. Тобто тут я написав, що вони імплементують ті самі інтерфейси, ті самі, про які ми тільки що говорили, тобто як credential provider credential, і як credential provider credentials. iCredential Provider Interface і iCredential Provider Credentials Interface. Тобто нічого такого екстра, ну, додаткового там не робиться, оці два інтерфейси. Ну, імплементація трошки інша, звичайно. І ще, що хотів сказати, я на початку згадував про сампл майкрософтівський. В них є, там в презентації далі, в кінці, в мене є секція лінки. І крім того, я там додав архів того самплу майкрософтівського, і там є сампл фрапера. Тобто, якщо буде комусь цікаво, може подивитися пізніше, як воно робиться. Ось, рухаємося далі. Фільтеринг. Ну, крім того, що у нас є можливість заврапати якийсь credential provider, крім того, що система дає нам можливість відфільтрувати credential provider, які, ну, на нашу думку, не потрібні на даний момент. Best practice кажуть не фільтрувати нативних credential провайдерів, тобто не фільтрувати там паролі і смарт-карточки, якщо вони є нативні в системі на Windows 10, наприклад. Тому що якщо там часом ваш credential provider погано працює, щоб мати можливість, щоб дати можливість користувачу хоча б якось залогуватися. Але їх все рівно деколи фільтрують. Ось, тобто, в принципі, фільтр має свій окремий інтерфейс, який називається Credential Provider Filter. Він, це теж COM-об'єкт, він певним чином реєструється, вкладеться в певне місце в реєстрі. Ну, про місця я зараз вам теж покажу трошки. Ось, і що він робить? Він дає можливість системі, ну, вам, вашій системі, скажімо так, визначити, чи треба нам показувати якісь специфічні credential provider, чи не треба. Якщо ми, знову ж таки, розглянемо цей кейс, де є нативний credential provider і ваш credential provider, те, що ми тільки що говорили для врапінгу, і, допустимо, ви не хочете писати врапер, ви хочете повністю забрати цей нативний credential provider, тоді ви реалізуєте цей фільтр. В фільтрі є два методи. Перший метод – це filter out, який, це фільтр, він так і називається, фільтр, який відфільтровує credential provider. Про другий метод ми зараз проговоримо. Ось, ну і тобто, коли система стартне, вона побачить, що є зареєстрований фільтр, вона запустить ваш фільтр, викличе на ньому ось цей метод, передасть йому туди список всіх credential провайдерів, які зараз є в системі, і usage сценарію, який система зараз буде використовувати, тобто, чи то буде логін, unlock, там, чи якийсь інший. Ну і вже базуючись на тому usage сценарію, ваш фільтр, ваша імплементація визначає, що відфільтровувати, що не відфільтровувати. Тобто, ну, в даному конкретному випадку вона може відфільтровувати нативний credential provider, лишати тільки ваш, завжди. Неважно, який там сценарій, вона цей. У нас на проєкті ця штука написана, тому що, ну, є написаний фільтр, бо в нас проєкт, ну, наша якби система може працювати в двох режимах. Скажімо так, для одного, тобто система як endpoint може бути для одного користувача, це називається single workstation, і так само може бути для декількох користувачів. Тобто в системі це буде один користувач, але з точки зору якби нашої системи, там може бути багато користувачів, тобто там є ще один логін, так би мовити. Ось, і тут ми, наш фільтр визначає, в якій зараз, ну, в якому, скажімо так, в якій конфігурації працює система, і визначає, які credential провайдери показувати чи не показувати. Показувати врапери, чи показувати нативні, чи не показувати нікого, тільки нас показувати. Ось, тобто вона ту штуку робить. Ось, це що стосується фільтру, а крім того, я ще згадав, що там є ще один метод, який насправді дуже важливий, якщо ви пишете, якщо ваша система, скажімо так, підтримує remote login. Тобто, уявіть собі, що у вас є endpoint, і у вас є якась там ремонтна тачка, на яку ви будете конектитись через RDP. Ну, через цей ремонтний десктоп. Ось. Тобто, на цій от коли ви запустите своє через, ну, відкрити ремонт десктоп, втайпите IP-шку, натиснете connect, у вас там запитається credential. Ви їх втайпаєте, ті credential полетять на ту ремонтну тачку. І от фільтр має додатковий метод, який називається update remote credentials, який ті credential зловить. І знову ж таки, для чого він це зробить? Наприклад, у вас знову ж таки є якийсь workflow свій, що у вас ремонтна тачка теж має з вашим бекендом скомунікувати і щось там настроїти.
От це якби для того, тобто він зловить ті креденшали, він їх передасть подальшому певному credential провайдеру, він визначить, куди його треба передавати, ну, ваша імплементація має це визначити. І таким чином, коли logon UI вже буде енумерувати credential провайдер, він побачить, що для певного специфічного credential провайдер є вже готові credential, і він їх йому передасть в певному методі, ми про це теж пізніше поговоримо, метод називається set serialization. Ось, і ну і все, система побачить, що credential вже є, точніше ваша імплементація побачить, що credential вже є, він їх просто серіалізує, віддасть системі і буде мати single sign-on, так би мовити, і в ремонтну тачку, і в свою систему на свій бекенд. Ось. Тобто це, що стосується фільтрів. Тобто, да, от така от, ну, для порівняння в Жені такого, вроді, не було. Ось, поїхали далі. Тут я виніс просто слайдик такий, щоб, можливо, просто хтось буде використовувати, не то, що буде використовувати, а зможе використати цю презентацію, як якийсь тип, гайд. Ось тут написано, де що реєструється, тобто сам по собі, ну, це яком об'єкт, credential provider, там, чи credential provider, фільтр, неважно, це яком об'єкт, який, ну, ком сам по собі реєструється певним чином в системі. Ось, а тут знизу описані, де кладеться інформація про credential provider, тобто, ну, по цьому шляху, клас ID – це клас ID вашого credential provider, якийсь там friendly name. Так само врапери попадають в то саме місце, тільки в них є додатковий, скажімо так, field, це врапер клас ID, тобто ID-шка того credential provider, який він заврапав. Ну і так само є окреме місце для фільтра. Тобто теж в реєстрі система, коли запускається, вона йде дивиться, чи є фільтр, якщо є, вона їх використовує. Тобто з точки зору workflow, на ендпойнті, якщо є у нас, наприклад, у нас є фільтр і наш credential provider, відбувається наступним чином. Запускається система, в першу чергу вона дивиться, чи є фільтри. Якщо є фільтри, створює інстанс фільтра, аналізує, сам фільтр аналізує, що показувати, що не показувати. Після того, як він цей аналіз зробив і передав назад, якби, керування назад в систему, система дивиться, що відфільтрував фільтр, він, якби, ті класи дій він відкидує, що фільтр не відфільтрував, тоді система на базі того іде, енумерує всі credential провайдери, дивиться, які з них фільтр не відфільтрував, і відповідно їх показує, і вже показується credential провайдер, і юзер може логуватись, чи робити там якийсь action. Ось. В принципі, це так, не знаю, чи лаконічно, чи ні, але я старався дуже багато щось такого розказати з точки зору теорії. Ну, насправді, це з цього можна, скажімо так, прочитати, якщо конкретно комусь буде цікавий випадок якийсь. Ну, я просто тут хотів, скажімо так, розказати, що є така штука, і щоб ви знали, принаймні, де що дивитися, або просто розуміти, що щось є. Це що стосується теорії, якщо немає ніяких питань, то ми можемо перейти до такого, ну, невеличкого демо по тому самплу, що у нас є, що в мене є стосовно майкрософтівського. Окей, я так розумію, що питань нема, йдемо далі. Тобто в мене тут є відкрита VM-ка і Visual Studio. Ви все ще бачите мій скрін? Да, видно. Окей. Ось, давайте я, так, ну, вибачте, в мене не дуже великий екран, і тут так не дуже воно все гарно в мене розмістилось, але маємо те, що маємо. Ось, зліва тут в мене VM-ка, зараз я її залокую. Ой. Алло, я не відвалився, бо я нечайно все залокав. Ні, все окей. Окей, супер. Ось, тут справа в мене є VM-ка. Ось тут є в нас, якби, от тайли, так би мовити, ну, не десяться трошки по-інакшому, от є там тайл адміністратора, тайл, точніше тайли, ми будемо його називати, наприклад, тайл даного юзера, і тайл other user, тобто, якщо ми його цикнемо, тут от другий юзер тайпає свої креденшали і залогується. Ну, я впевнений, що ви це все бачили. Ось, тобто, це все, ну, цих два тайли цілком реально, що імплементує один password credential provider нативний. Тобто, це так, що просто такий невеличкий відступ, вертаємося назад до коду. Тобто у нас тут, знову ж таки, в презентації, там, ну, кого буде цікавити, там є заархівований сампл, ось цей, там взагалі там Microsoft дає щось 4 чи 5 різних кейсів. Тобто оцей сампл, він просто базується на івентах. Тут, якщо ви прочитаєте, сампл Hardware Event Credential Provider, він так, ну, цей сампл якби дає от розуміння цих от івентів,
які кажуть перемалюватися системі. От, тобто тут вони якби імітують підключення-відключення девайсу, я вам далі покажу. Ось, але крім того, там ще є сампл для врапера, сампл для цього, для CredUI, сампл для такого credential provider, який має тут дуже багато філдів. Ну, в даному випадку у нас тільки раз, два, три, чотири елемента, виходить, разом з submit кнопкою. Тобто один елемент – це малюнок, другий елемент – це текст, третій елемент – це field, четвертий елемент – це submit кнопка. А їх насправді там щось вісім може бути, чи більше, там комбо-бокси, лінки, ну, password field, text field і так далі. Тобто там є сампл, який показує ті всі філди, там, що може щось на комбо-боксі вибрати і так далі. Тобто, насправді, якщо, ну, дуже корисна штука, якщо хтось пише або комусь треба там писати credential provider, подивитися на ті сампли, і вони дуже багато чого можуть допомогти. Окей, поїхали по цьому, по імплементації, трошки пройдемося. Ось, тобто у нас є тут хідери, я от відкрив, нас, ну, не цікавить це DLL, helper, то поки що нас не цікавить, тобто є оцей C-sample provider, це безпосередня імплементація самого credential provider. C-sample credentials, це імплементація одного тайла. І command window hash, це вони тут написали такий невеличкий message box, не message box, а діалог, який, на якому буде кнопка, яка типу імітує там запихання і витягування девайсу, скажімо так. Ну, тобто вона не імітує, там просто кнопочка каже connect, disconnect. І все, тобто теоретично там може замість того написати якийсь свій там background thread, який буде моніторити порти і, скажімо так, нотифікувати вас, коли потрібний девайс включений. Ось. І тут ще є такий от меседж, тобто от є C-sample credential, це є тайл, який, логу, ну, який ми будемо логувати з системою, я зараз вам то все покажу. І є message credential, це тайл, який показується, коли нема девайсу. Ну, відповідно, якщо нема девайсу, нема чим логуватися, але нам щось треба системі показати. Тобто наш credential provider імплементує два тайли, але в конкретний момент часу може бути показаний тільки один. Ну, тому що нема змісту показувати тайл для логіну, якщо нема, допустимо, девайсу. Ось, давайте подивимося по методах credential провайдера самого. Тут що він робить? Ну, от, імплементує інтерфейс. Тут все ясно. Імплементує комівську цю імплементацію. Тут вони це не робили якби безпосередньо з сам ком. Ну, тобто, якби ком, але не той ком, коли там по-інакшому трошки пишеться. Ось, вони додали тут відповідно з імплементацією add release і query інтерфейсу. От, тобто це нас не цікавить, ми поїхали сюди. Ось, тут є методи, які має імплементувати credential provider, щоб все працювало. Оце от set usage scenario, це, як я вже казав, це самий перший метод, який викликається logon UI, для того, щоб передати сценарій, яким буде працювати зараз система. Set serialization, ну, це метод, який на ремоті викликається, коли йому передаються ремотні credential, або він викликається, коли ви знову ж таки робите RDP, і у вас є можливість зберегти креденшали. Там є такий чекбокс, типу Save Credentials. Ось. І коли ви зберігаєте ті креденшали, на другий раз, коли ви знову будете запускати RDP, система вже ті креденшали якби буде для вас передавати ваш credential provider. Тобто, і оцей от метод теж там використовується. Ось, advice and advice – це передаються поінтери на івенти. Тобто, ну, logon, поінтер, скажімо так, на logon UI або credential UI, який імплементує оцей от event інтерфейс, яким можна комунікувати назад з системою. Get field descriptor. Тобто, от якщо ми знову ж подивимося зараз на праву сторону, у нас є філди, так би мовити. Оце, ну, тобто, незалежно на те, що малюнок, але це філд для credential provider. Тобто це філд номер один – це малюнок, філд номер два – це адміністратор, філд номер три – це там, де ви пароль тайпаєте, і філд номер чотири – це submit button. Тобто, коли logon UI питається в credential provider, що ти маєш, він питається, скільки ти маєш тих от філдів. Ну, він для себе це має розуміти, що то він потім просто буде в кожного філда питатись, якого ти типу, і там, який в тебе стан, там, enable, disable, чи hidden, чи не hidden. Ну, то йому це треба розуміти. Тобто, от він оцей от кол робить, get descriptor account, щоб знати, скільки філдів є на системі, в credential provider. Ну, відповідно, get field descriptor add – це конкретний тип. Тобто, він продає індекс філда, який його цікавить, ну, і, відповідно, який це тип там. Це є штука. Ну, тобто, там що там у нас є? Там от у нас є великий текст, маленький текст, лінка, edit box, password, image, checkbox, combo box і submit button. Тобто такі от, такі от ці, і він біжить по них і питається, ну, якого конкретного типу конкретний айтем. Там перший, другий, третій.
Ось. Get credential count. То цей метод викликається logon UI для того, щоб зрозуміти, скільки тайлів має конкретний credential provider. Тут є три параметри. Перший – це кількість тайлів. Другий – це який з тих тайлів, які є, буде дефолтний. Тобто, якщо там один тайл, то понятно, що перший буде дефолтний. Якщо їх там є більше, то якийсь один можна використати як дефолтний. Тобто, який там буде або підхайлайчений, або який, можливо, зразу автоматично вибереться, я точно не пригадую. Ну, але тобто, який буде як мінімум підхайлайчений, якщо їх є декілька тих тайлів. Ось. І в нього ще такий метод autologonWithDefault. Я так в двох словах скажу, що це таке. Тобто, якщо logon UI викличе оцей get credentials, і йому ось тут прийде true, ну, тобто ваша імплементація от засетить цей флажок в true, то після того, як цей метод закінчиться, як logon UI, типу, ну, вернеться в logon UI результат цього методу, logon UI тут же на вашому credential provider викличе такий метод, який зобов'язаний серіалізувати credential в систему. Ось. Ну, тобто це зручно, скажімо так, для того, щоб, якщо, наприклад, ви пишете свою custom UI, наприклад, як в нашому випадку, ну, не конкретно в нашому, у нас на проєкті, тут UI-ка стандартна Windows-івська, тобто, ну, з нього є там свої філди, якими оперує, керує Windows, тобто, і submit button, коли натискається, відповідно, Windows на це реагує, бо він знає, що натиснута submit кнопочка. Коли ви пишете свій credential provider, вам якимсь чином, ну, от ви написали, там філди у вас є для збору паролі і юзернейму, а тепер вам треба якимсь чином передати ці дані назад в систему. Ось. І тут, якби тут же, коли натискає, скажімо так, юзер натисне кнопочку Enter чи натисне якусь там button на вашому UI, він запам'ятає credential, звичайно, ті, що він зібрав, це раз, що він робить. Друге, що він робить, це є десь запам'ятовує собі цей флажок, що при наступному enumeration він його має поставити в true. І третє, що він робить, це нотифікує через оцей what event, нотифікує систему, мов, перемалюйся, бо у нас тут щось помінялось. І система, коли, ну, не перемалюється, там, переенумеруй провайдери. І система, коли переенумеровує провайдери, знову ж таки, він там тось викличе там певні методи, дійде в цей метод, побачить, що в нас то ми засетили цей флажок в true, і все, і відповідно при виході з цього методу, він наступним же методом він буде дергати метод, який серіалізує креденшли в нашому провайдері. І таким чином для end-юзера це буде просто, він натиснув enter, залогувався, а для нас це буде там цілий такий робочий процес, workflow, який ми там ще додали, трошки ускладнили, ну, але, типу, який дав змогу системі сказати, типу, у мене вже все є, давай, логуйся. От. І get credential add, ну, це, відповідно, тут ми повертаємо count тайлів, а тут ми повертаємо, дай нам конкретний тайл, там, нульовий тайл, який, от, якщо, як ви бачите, оцей от iCredential Provider Credentials Interface імплементує цей об'єкт, і, відповідно, тут вже безпосередньо система каже, дай мені конкретний тайл, і я буду його малювати, і я буду з ним працювати. От, з точки зору імплементації методів, ну, не знаю, можна пройтись, в принципі, от, цей set usage сценарію, дана конкретна імплементація, от вона, тобто їй приходять usage сценарії, от вони CPUS, credential provider usage сценарію. Ось, тобто вона імплементує logon і unlock. Тут, як ви бачите, вона там робить своє, ну, дуже багато коментарів, можна їх прочитати, якщо комусь, ну, в плані, коли хтось буде дивитися на семпли. Вона тут робить свій preparation, так би мовити, тут створює там сам credential, ну, тайл перший, цей, що, яким буде збиратися credential, тайл, який показує, що, типу, нема девайса, ну, і ту вікно створює, яке буде, там, є кнопочка для вибору credential. І, в принципі, все, там інициалізація, тут, ну, нічого такого цікавого, специфік до credential provider немає, відповідно, от, він не імплементує ні change password, ні cred UI, і, відповідно, він є node impl, і logon UI не буде його показувати для тих конкретних випадків. Потім пішов set serialization, тут є дуже великий коментар. Він там в двох словах, думаю, що пише те, що я, в принципі, вже сказав, то, що він там, коли він викликається, для чого. Він тут в даному випадку не імплементується, тому що у нас немає такої потреби. Advice метод. Ось нам тут приходить цей pointer на об'єкт, який ми будемо мати зворотній зв'язок, ми його запам'ятовуємо. Ну і там контекст, типу, там це от якби куки, так би мовити, для системи. Тут, коли ми назад дернемо івент, ми маємо сказати, ну, номер дати свій, хто івент фаєрить, відповідно, ми використовуємо цю от штуку. Ну, advice, зрозуміло, воно, ну, якби, релізує цей pointer. Get field descriptor count повертає кількість полів. Знову ж таки, так як у нас credential provider працює в двох режимах, якщо не connected, якщо connected device, скажімо так, умовний, тоді він повертає 4 філда. Тобто, добре, давайте я от зараз, напевно, є сенс включити цей credential provider. Зараз я його включу, щоб ви бачили, що я таке говорю.
Так. Ось. Бачите, це от вікно Disconnected пише. Це, скажімо так, ну, уявіть собі, що це не вікно, а це просто якийсь background thread, який в даному, ну, який аналізує порти. В даному випадку все, що він робить, це просто коли натискає кнопочку press to connect, то він фаєрить івент, що, ну, сетає флажок. А я вам то покажу. Щоб не бути голослівним. Так, де тут от у нас є. Ось, VM command, ну тут пише VM assume that this button click, тобто вони там навіть не дивляться нічого такого супер цей. Тобто от коли натискає цю кнопочку, приходить наш віконну процедуру event, який хендлиться таким от чином, тобто connected, і все, він там сетає, що, ну, для себе сетає внутрішні ці от штучки, але що він далі робить, от він робить onConnected status changed, дергає метод на credential provider, а цей метод вже фаєрить через оцей от наш об'єкт, який ми маємо від CRUD-UI і logon.ui, щоб давати callback'і на івенти, він же фаєрить івент, що от щось в мене помінялось. І на другий раз, ну так як він собі флажок засетав, якщо ми повернемося назад, тобто він тут флажок засетав connected, так? Тобто на другий раз, коли коли logon.ui буде робити нумерацію credential провайдера і дергати специфічні методи на credential провайдерах, то от, наприклад, якщо ми відкриємо знову метод, оцей, допустимо, getFieldCount, він вже побачить, що флажок засетаний в connected і, відповідно, верне іншу кількість філдів. Тобто якщо ми зараз, у нас disconnected стан, і ми бачимо, що у нас, от бачите, є адміністратор, є other, і от тут появилось таке please connect. І такий от текст, please connect, пише. Тобто в даному випадку відпрацював цей метод, відпрацювала ця його частина, яка повертає, тут, якщо ви побачите, одиничку, тобто що всього у нас є тільки один елемент на даному тайлі. Ось і цей елемент текст, і от він його повернув, please connect. Коли ми натиснемо press to connect, от у нас чуки, все помінялося. І відповідно, в даному випадку знову фаєрнувся івент, система зробила цей enumeration, ми зайшли знову в цей от метод, і тут же флажок у нас виставлений, і тут у нас вже повернулося 4. Якщо звернути увагу, ну, типу, сума тут 4. Ось воно. Не сума, а кількість. І тут, якщо переходити, тобто перше, це у нас є, це є малюнок, друге, це є місце, куди ми тайпимо username, третє, це є місце, куди ми тайпимо пароль, і четверте, це є submit button. Ось. Тобто, отак от воно спрацювало. І тут, якщо... Ага. Дескриптор каунт, ну, кількість дескрипторів. Ну, а тут він біжить по кожному дескриптору, по кожному філду, по кожному елементу. Тому що ми повернули, що у нас там є їх 4, він по кожному з них біжить і питається, якого ти типу. Там, ну, тут є там структурка, яка там, чи це імідж, паспорт, чи це батон, чи юзернейм, тут вона по ній біжить і заповнює відповідно іншу структурку, яку віддає назад logon.ui, щоб він знав, як і що. Ось. Get credential account, ну, ми. Тут він повертає нас одиничку, тому що у нас тільки один тайл в конкретний момент працює. Він же ж у нас буде і дефолтним. І ми не робимо logon with default. Тобто ми, у нас credentials не сабмітнуються автоматично. Ну і get credentials add. Знову ж таки, він йде викликати цей метод logon.ui, щоб просить тайл. І тут він теж дивиться, чи флажок сетнути. Якщо флажок сетнутий в connected, тобто наша конкретна ситуація, він connected, тоді він повертає нам імплементацію нашого цього pcredential. Тобто ось цього тайлу, який зараз ви бачите. Якщо я disconnected, то він поверне імплементацію dummy тайла, так би мовити. Давайте знову disconnect тисну. От він такий от просто текст. В даному випадку це повернулося. Ось. Ну і все, а там далі пішли вже методи створення об'єкту, теж не цікаво. Це, що стосується самого credential провайдера. Тепер давайте я вам покажу оцей от dummy тайл спочатку. От у нас є message credentials називається. Ну, він, тобто, так, він імплементує credential provider credentials interface. Знову тут спочатку йде комівська ця річ, імплементація. Ну, і потім методи, які імплементує вже сам тайл. Можна по них іти, ну, так, в двох словах. Advice on advice – те саме, що в credential provider, теж він передає йому pointer на об'єкт, яким він може взаємодіяти з logon.ui, казати, що у нього щось змінилося. Set selected, set deselected – це є метод, який дергається, коли ви клікаєте, от зараз, якщо я виберу, допустимо, адміністратор, то на ньому викликався set selected. Якщо я клікну назад на свій, то на адміністраторі викликався set deselected, а на мені викликався, ну, на моєму викликався set selected.
Також він має автологон set selected. Це типу то саме, що автологон with default в credential provider, але в даному випадку ми set, ну, тобто тут автоматично логін вибереться, ви получите тільки тоді, коли юзер конкретно клікне на ваш тайл. Тобто поки тайл не вибраний, нічого не відбувається, але якщо ви цей флажок засетите в true і юзер вибере ваш тайл, тоді автоматично система зразу після ретурну з цього методу буде дьорити метод, який серіалізує credential. GetField state, він біжить по кожному філду і питається, який він там, hidden, не hidden, enable, disable, там і так далі. Відповідно, getStringValue, ну, тобто, якщо там філд – це стрінга, то він там getStringValue, там є ще setStringValue, два от методи, які там getують то, що зараз записано, або setують, що, от, наприклад, в даному випадку, от pleaseConnect, це дергається метод, мені здається, setStringValue, який передає йому це значення. Так само тут setStringValue, який каже, що це буде адміністратор. Ось. Get checkbox value. Ну, понятно, якщо є checkbox, то відповідно буде дернутися logon UI цей метод, щоб ви знати, що там є на чекбоксі. Чи він чекнути, не чекнути. Для комбобокса є ж додатковий метод, який визначає кількість філдів в комбобоксі. І беремо кожне значення, ну, конкретне значення можемо взяти. Ну і submit button. Тут це сеттери філдів. А оцей от метод get command link clicked, ну, тобто у вас на екрані може бути хайперлінка, і ви можете її клікнути, і оцей метод спрацює. От це credential provider, який sample, який імплементує оті всі філди, він теж є в тій зіпці, ви там можете подивитися, там цей метод дергається. Ось, самі основні, в принципі, два методи, це є ось цей, get, ну, на 2.1 get serialization. Це оцей метод, який викликає система, коли вона має зібрати credential. От. А report result – це вже коли credential зібрані, там просто система, якби такий зворотній зв'язок з credential провайдером, там чи все success, чи не success, і все. Тобто, якщо ми вернемося до нашого цього dummy тайла, який показується, коли у нас disconnected, то save тайл, якщо ми підемо до його імплементації, зараз ось message credential, він дуже простий, тобто, в принципі, от, кажу, кожен метод практично тут буде просто заглушка. От, тут заглушка, тут заглушка, от тут заглушка для лінки. Заглушка для комбобокса, ну це понятно, там нічого немає. Ну, тобто, бачите, все є над імпл, тобто, ну, він нічого не імплементує, не серіалізує креденшели, нічого не цей. Єдине, що він робить, це показує цю please connect. Тобто, ми зараз піднімемося трошки вище, і в нього тут, о. Тут є метод getStringValue, який передає назад системі, що там написано, і так само метод setStringValue. Ось він. Стоп, не цей. Десь зараз ми проскочили вже. Так, а ми його проскочили. Значить, ну, значить, він задався при ініціалізації, ми там підемо наверх, побачимо. Ось, тобто getStringValue, він просто назад системі сюди віддає, що в конкретному філді зараз є. Тут у нас є getFieldState, тобто він повертає там, чи enable, не enable, там, якщо пройтись по тих штуках, можна подивитися, що вони, які мають стани. От, setSelected, setDeselected, нічого немає, тут теж advice, ми не приймаємо ніяких івентів, не шлем. Та, і от initialize, тут в initialize, ось ми ініціалізуємо той наш field відповідним текстом, от в нас є тут, точніше, ну, десь тут, одним словом, є, оцей от текст, please connect. Тобто, в принципі, от така от проста імплементація, яка нічого, як би так мовити, не робить. Тепер перейдемо до трошки складного, я знов по методах бігти не буду. От у нас credentials, це нудно, напевно, слухати не те саме. Але вони теж тут є, вони всі імплементуються. Ну, якби, деякі має бути є not impl, якщо ви їх не імплементуєте, але вони тут всі якби є. Нас буде цікавити get serialization в даному випадку. Ось, підемо сюди. Так, помаленьку проскролю, просто знову ж таки пройдемося. Та, от ініціалізація в нас тут відбувається, ми сетаємо в пароль, там щось визначаємо дуже, ну і так далі. Інші філди. Це конструктор був. А ні, це деструктор, це ми кліраємо пароль. Так, тобто в цьому деструкторі ми zero memory робимо тим даним, які нас тримали пароль. А всі інші просто free. Ініціалізація, тут ми по філдах біжимо по кількості філдів і записуємо їхні якісь там дані. Ну, хто це і що це. Отут ми сетуємо для... Давайте я знов connect зроблю. І покажу. Оцей от текст. Ось ми його сетуємо тут. Пароль. Ну, у нас нема паролі, відповідно, пусто. Тут у нас пусто. Ну і submit button, це просто, ну, як у нас її не видно, але от вона, от, тобто це от, напевно, цей тайтл, який, якщо ну, навести на нього мишку, показується, то от submit. Тобто тут ми сетуємо ті параметри.
в initialize advice нам передає pointer на event, на callback, на об'єкт, який ми можемо використати для зворотньої комунікації івентів певних. Знову ж таки, там можна, давайте так глянемо швиденько, що там є. Там є їх багато. Тобто setFill state, setFill interactive state, setFill string. Ну, одним словом, їх тут є багато. І це якраз, ну, це івенти, які фаєрять, які допомагають там сказати, що щось, щось на самому талі помінялося. Тобто він там не каже перемалювати цілі системи, як credential, як інший івент, як інший інтерфейс дає можливість, але ну, можна, тобто щось він тут робить. Advice зрозуміло. Set selected дергається, коли ми вибираємо. Ну, знову ж таки, ми тут нічого особливого не робимо. Set deselected, якщо ми кліраємо. Ну, тобто, якщо нас вже не вибирають, ми то теж клір робить паролі від того всього. Ось. Get field state. Ну, біжить по філдах. Get string value бере значення стрінги. Причому тут написано, що він. А ні, це не тут написано. Ну, тобто він бере стрінги з кожного філда. Бітмапку, це для того от малюночка, який у нас тут є, можна свою там бітмапку сетити, тут метод реалізований, він повертає конкретний ну, ресурс з нашої DLL-ки. Тобто там можна щось своє написати, намалювати. Get submit value. Ага, це він питається, де ми хочемо розмістити кнопочку submit, я так розумію. Index of the field, the submit button should be adjusted to. Тобто в даному випадку ми це робимо до паролі. От, тобто у нас submit на паролі кнопочка. Йдемо далі. Set string value, ну це таке. Checkbox нема, combobox нема. Combobox нема, checkbox знову нема. Далі. Ось, саме важливий метод це get serialization. Тобто коли юзер клікає submit кнопочку, от сюди. Ну, в даному випадку у нас incorrect password and username, ну, але що відбувається, коли юзер клікає submit, logon UI викликає ось цей от метод. Тут йому передається структура, в яку він має серіалізувати параметри, от credential serialization, сюди він має запхати username, пароль, домен, все, що йому потрібно. Причому ж там є різні структури, одна для паролі і одна для смарт-карточок, там є різні структури, можна, ну, треба серіалізувати, в залежності від того, чим ви логуєтесь. І цей сампл, ну, от конкретно цей, та й, в принципі, інші, які логують безпосередньо користувача, тут є дуже корисна штука, насправді. Ну, тут то, що тут робиться початок, це приготування, це неважливо. Дуже корисна штука – це як пакуються оті от дані. Тобто, от, якщо ми відкриємо, наприклад, метод get interactive unlock login init, там є helper. І тут от, ну, є опис, що робиться, і перетворення в юнікодівські стрінги. Тобто, як шок, там ми маємо куди запакувати, отут воно то все робить. Воно пакує спочатку дані. Тут в даному випадку воно спочатку пакує домен. Якщо домен запакувало, то юзернейм. Якщо юзернейм запакувало, тоді пароль. Ну, в певний філд, звичайно. От є структурка у нас зверху. Якщо ми піднімемося, от ця структурка. І в ній є філди, певні, які треба заповнити. Тобто, в даному випадку ми сюди заповнюємо там юзернейм, пароль, домен. Крім того, ми заповнюємо сценарій, чи це логін, чи анлок, бо деколи це важливо. Ну і крім того, тут є різні, ну, якби, різні флажки виставляються. Ось, це перше, що тут дуже класно є в цьому семплі, а друге, це якби ще сама, ну це, типу, якби, це як ми пакуємо саму структуру, як ми готуємо, скажімо так, цю структуру. А крім того, там ще є метод, який показує, як ми ту структуру серіалізуємо. Тобто тут ми запакували, ну створили структуру, скажімо так. А ось тут ми серіалізуємо в те, що нам передав logon UI на вхід параметрі. Ось це от байти. Тут, ну, це теж дуже важливо насправді, тому що, ну, так зразу не, трошки важко було зрозуміти, що як це приготувати, як це дати системі. І тут цей от семпл дуже класно це показує. Тобто от є структурка interactive logon, і тут, ну, size цієї структурки, ну, якби створює структурку з певним розміром, якби створює її. І пішло там, запхає в буфер, ну, одним словом, пакує дані, в певні місця, там, офсети, рахує якісь, ну, тобто, такі от різні речі. Ну, і це корисно, насправді, тому що, ну, якби, ну, типу, якби і просто, коли вже це бачиш, але і не зовсім просто, коли не знаєш, що з тим робити. Ось, ну, і, відповідно, от він запакував, і тут є ще такі, Retrieve negotiation aus package. Оце, типу, куди ми будемо ті креденшли передавати в кінцевому результаті. Там, чи це наш LSA-сервіс, чи там якийсь у нас є third-party сервіс на рівні системи, який буде нас валідувати. Отут він його отримує.
теж є функція, як це зробити, і це, ну, бо це треба, якби, якщо буде імплементувати, вам це треба мати. Тут от є функція, як вони це дістають з системи, який зараз конкретно сервіс буде використовуватись. Ось. І після того, от він готує, він каже в цій структурці, передає ті дані, що, ну, передає цю штуку, яку ми тільки що дістали. Там вже запаковані є в нас дані креденшлів, от ми їх запакували. Ну і каже, передає, який креденшл провайдер, ну, якби робив стерилізацію. І все, і каже системі, що credential finished. Після того, як цей метод повернеться, ну, як він робить return, система, ну, ті credential передаються з credential провайдера в logon UI, відповідно, потім він logon, відповідно, потім робиться валідація LSA-сервісом. І після того, як ця вся штука відбулася, logon UI дергає ось такий метод, який називається report result. Тобто цей метод, це просто інформативний метод, тут навіть пише, що він completely optional. Це просто, щоб, ну, в даному випадку не optional, бо, наприклад, нас, ми там робимо деякі речі в тому методі, насправді. Ось, тобто, і він просто каже там, типу, чи окей, чи не окей. Там, або error показує, от incorrect username and password, або the account is disabled, ну, залежить від того, що повертає система йому, і він там показує відповідну error. Ось, в принципі, от і все. Бо так от воно відбувається. Єдине, що я би хотів ще згадати, якщо хтось буде бавитися з тими семплами, семпли компілюються, все якби працює окей, ну, якби не, нам нічого не треба дописувати, підключати. Єдине, що я поміняв тут в себе, чисто, що воно в мене не працювало. Тут є така штука, от protect if necessary and copy password. Тобто, що це таке? Це є такий API, який, ну, helper метод, який там використовує певні API для того, щоб закриптувати пароль. І він, відповідно, буде серіалізовувати вже закриптований пароль. Можливо, це зручно, коли у вас є set serialization сценарій, коли ви там на ремонт передаєте свої креденшли, відповідно, коли там вони десь там цей блоб літає між тачками, і вам потім, ну, ви його отримаєте на стороні ремонту, ви можете його декрипнути, напевно, і залогуватись. Типу. Але тут, коли це от в мене робилось, в мене ось тут от замість ось цього от текстика, паспорт, в мене тут стояло ось ця штука. Ось. І в мене нічого не працювало. Тобто в мене не логували систему. Система, якби, ну, пароль їй не підходив. Ну, очевидно, бо він був закриптований, а система, напевно, не знала цього. Ось. Ну, можливо, там ще якийсь флажок десь треба було дати. Ну, але, ну, тобто, якщо будете бачити, що ви просто про це знали. Оцю штуку можна її або забрати, або просто сюди безпосередньо передати пароль, який прийшов нам з цього. Ну і зараз давайте ми такий невеличке демо, як воно працює. Тобто уявімо, що я прийшов за свій workstation, от в мене там fingerprint reader не запханий, я його запхав, система про це зрозуміла і мені все гарно перемалювала. І я собі тут, ну, от в мене адміністратор, вже написано, я тайпую свій пароль і логуюсь. Ось, я залогувався. Також я покажу вам, що, в принципі, працює і з іншими юзерами, тобто я зроблю лог, але втайпаю тут в своєму credential провайдері іншого юзера. Я його підготував вже. Test user називається. Ось, тобто, ну, що зараз система зробила? Вона дисконектнула мені сесію адміністратора і створила зовсім нову сесію для мого тест-юзера. Тобто, якщо ми зайдемо в Task Manager, тут можна подивитись тут, ні, отут. Так, тобто у нас є адміністратор, він у нас disconnected зараз, його сесія. Ну, а моя сесія валідна, тест-юзера, і от я в ній зараз працюю. Тобто можемо закрити, можемо там назад свічнутися до того. До адміністратора там. Ось. Так, в принципі, в мене все. А, дебагінг. Остання штука. Я ще трошки часу заберу. Дебагінг. Тобто, ну, очевидно, що якщо ви це будете робити на, ну, на тому ендпойнті, на якому ви працюєте, от безпосередньо я от маю свій комп'ютер, якщо б я тут зареєстрував свій credential provider, я б вам нічого не зміг показати, бо він б у мене вічно локався, анлокався. Тут треба мати якусь віртуалку або якусь іншу машину, з якою можна працювати. І де ви зможете безпосередньо тачитись там, під час запуску і так далі. Ну, дебагінг, в принципі, дуже простий. Що треба? Це перше, це remote debugger. У мене тут вже не готовий. Ось, це remote debugger версії вашої студії, ну, якщо ви це на студії робите. Ну, в моєму конкретному випадку, так, це той, що треба, remote debugger. У мене 86-бітна, ну, 32-бітна система. Ось.
Запускаю я тут зараз такий файлик екзешка оцю. Ось він. Стартую. Налаштовую, тут є на нього таке налаштування, ну, порт ми не рухаємо, Windows Authentication, ну, можна тут, коли ви будете атачитися, щоб писати креденшали, щоб безпосередньо, але так як це тільки ви, і теоретично, може, ніхто навіть не знає ту вашу тачку, то можна і без Authentication це робити. Ось, ну, і максимум idle time, якщо у вас там дуже поганий connection, то дебажити, в принципі, буде дуже важко і неможливо, але ну, це поставити собі якомога більше, тобто навіть той момент, що ви там десь брейкпоінт зловили і дивитесь на зміну якусь. І чим більше цей idle time, ну тим краще, тому що ну, там не відвалиться вам цей. От, тобто ми його запустили. І так, і тепер, якби він нас раниться, все, ми зараз злокаємо цю тачку. Але не злокаємо свідку пішку, подивимося. Не пам'ятаю. Так. Ось. І тепер тут ми локаємо тачку. В залежності від того, що ми конкретно хочемо дебажити. Наприклад, якщо ми хочемо дебажити взагалі сам процес сам-сам-самий, тобто починаючи від того, як робиться set usage сценарію, тоді нам треба буде піти в наш credential provider, відкрити цей наш метод і написати там щось типу або асерта якогось, який вивелить тут вам меседжбокс, типу тобто, там assert null, щось типу там зараз. Таку от штуку, і вона, ну, типу, тут у вас відпрацює як меседжбокс, відповідно, ви заатачитесь, просто як натиснути ОК, то ви попадете в, ну, не, ви попадете сюди. Або, якщо ви не хочете постійно робити зміни в коді, ви просто можете написати якийсь там, скажімо так, if debug, тобто, якщо це у вас дебажний білд, там, if debug, піди там в реєстр і візьми якесь там значення, яке скаже, наскільки мені заснути. Тобто, і ви собі тут робите там sleep, наприклад, там на 5 секунд там, ну, або чи на то значення, яке у вас в системі вказано. Локаєте тачку, відповідно, credential provider підгрузився і спить, чекає, ну, на сліпі. І за той час ви атачите до нього і маєте собі його. Ну, тобто, і ним бавитись собі. Ось, я зараз ту всю штуку забираю, щоб попробувати заатачитись, коли ми... Та, давайте ми, скажімо так, нас це все не цікавить, нас цікавить вже безпосередньо момент, коли credential ми будемо передавати, тобто, от, ось цей от метод. Get serialization. Я тут поставлю breakpoint і попробую заатачитись. Попробую заатачитись до ремонтної тачки. Так, тут ми вибираємо, що це у нас ремонт буде. Апішку ми даємо йому. Та, от він у нас підгрузив всі процеси, які я, до речі, тут є така кнопочка, яка show process from all users. Тобто вона, якщо їх не чекнути, то ми не побачимо credential provider, тому що а ні, ми побачимо, бо це він логон, але деколи, а ні, навіть не побачимо. Одним словом, чекайте цю штуку. Так, і шукаємо логон UI. Ось він є, та логон, блін, а його є два. Правильно, один є наш, це от, що ми тут бачимо, а другий це оцього тестового юзера, тому що там зараз дисконектнути, і в нього зараз теж висить UI. Ну, давайте ми почнемо зменшувати цей, затачимося. Може, це наш. Не, якщо не вгадаємо, то перетачимося до іншого. Тобто, бачите, він, ну, кожна якби, сесія має свого, свій logon UI. Надіюсь, що breakpoint підтягнеться. Ну, в плані, що сорси я не міняв. Ну, і знову ж таки, це ремоут, бачите, воно, ну, воно довго. О, вроді окей. Воно деколи буде довго, тому я зараз тут тайпую свій. Ще зараз ми юзерний. О, заново. Так, вже десь breakpoint спрацював. Що відбувається? А, щось перезапустилося. Оце user scenario використався, бачите? Викликався. Щось перезапустилося, можливо, connect, бо кнопку нажав, бо ще щось. Давайте ми його відпустимо. Так, ми його відпустимо зараз. Блін, знову. Непотрібні штуки. І, до речі, можна, ці речі можна відключити, щоб вони не вивалювались в студії. Я тільки не пам'ятаю, як це робиться. Так, ні, давайте так. О, ту штуку. О, так. Та що ж таке?
Основной пункт основ. Блин, вибачте. О. Значит, так, мы попали на credential provider. Тут мы username у нас же є, мы тайпаем пароль и натискаем Enter. Ось, мы попали на get serialization. І отак от ми можемо дебажити. Тобто тут там 10 і пішли-поїхали. Ми виділили пам'ять для ну, засетили всі ці нулі для структурки і пішли. Ми взяли от computer name, зараз тут дістанемо. Ось ми на цьому місці. Які нас там. Ну, покажись. Так, от computer name віртуалки моєї. Ось ми пішли там success і поїхали далі. Тобто, от, отак от, типу, в принципі, цю штуку можна дебажити. Ну, відповідно, для зручності треба, щоб був ну, віртуальна тачка, щоб можна було якось до нього підключатися, бо на ендпойнті це буде важко робити. І дебажити, і писати. Ось. От, в принципі, в мене все. Якщо хтось, у когось є якісь питання, будь ласка. А, ну і останні слайди, тут є лінки, які я використовував. Ну і оцей от архів самплів. Можете теж собі взяти, подивитися, кому буде цікаво. Все, я стопую шерінг. Як це зробити? О. Може, у кого-то є питання? А для чого обично використовуються такі кастомні провайдери credential? Ну, наприклад, в нас це, ну, знову ж таки, якщо, допустимо, у вас є якісь, коли вам треба ті креденшли, там, скажімо, взяти для свого якогось кастомного workflow, знову ж таки, візьмемо ту ситуацію, що є ви, ваша система, яка має десь там сервак, який крутиться десь там в клауді або ще десь, ось. І, ну, він там збирає якісь дані, скажімо так, тобто дані там, наприклад, ну, статистику якусь там, метрики з ендпойнта, неважно, ну, щось там збирає. Тобто, і він, ну, звичайно, що якщо його там постійно валити все підряд, його можна рано чи пізно там дуже закидати всякою непотрібною інформацією, відповідно, вам треба мати якусь сесію між собою. Тобто, що цей юзер, який зараз прийшла дані, він є валідний, і ми з нього ті дані будемо, там, чи токен, з яким прийде ці дані. Ну, тобто, це є валідний, і ми будемо його записувати дані, які в нього приходять. І, відповідно, от вам треба ці креденшели, скажімо так, щоб зробити цей authentication в своїй системі. Ну, це раз. Друге, для чого це можна використати? От, наприклад, нас, на наш проект він досить старий вже. Тобто ми починали ще з джини, і от ми таким от своїм кастомним воркфловом дали можливість користувачам логуватися в систему паролем, прокс-карточками, там, смарт-карточками, ще тоді, коли Windows, ну, мав тільки пароль. Тобто це зараз там сімірка, там десятки і так далі мають вбудовані вже фінгерпринт провайдери, ці смарт-карт провайдери, а колись такого не було. Тобто, і от ви могли написати свій кастомний повністю credential provider, тобто система його загрузила, ви показали, ну і ви собі пишете повністю кастомну UI, куди ви показуєте повністю там свій якийсь там логін-діалог свій, там малюнки свої, тобто ви навіть не покладаєтесь на те, що там для вас робить Windows, тобто і там показуєте, що поставте палець, або там тапніть карточку, або ще щось. Тобто, ну, для таких сценаріїв. Тобто, якщо вам треба щось робити з креденшелами, які дає юзер, або single sign-on, наприклад, там хочете використовувати далі, допустимо, залогували в систему з нативними, ну, юзернейми паролями, потім у вас там запускається якась аплікуха, яка хоче ті самі креденшели. Ну, щоб не казати аплікусі, давай, ну, щоб аплікуха ще раз не показувала UI-ку для креденшелів, ви можете їх там зберегти під час логіну і, відповідно, далі їх потім використовувати. Бо, Андрій, я би ще хотів додати, підтримка двохфакторної аутентифікації. Можна додати. Так, дякую, Степан. Так, це теж дуже важливо, в принципі, що ви можете написати свій credential provider, де ви логуєтесь, там, наприклад, пароль плюс фінгерпринт, або там пароль плюс прокс-карточка. Ну, тобто нативний цього не дає можливість, нативний є один там пароль. Ну, можливо, його дає, може там якесь там додатково щось треба настроїти, ну, але враховуючи те, що колись такого не було, от кастомний credential provider давав вам можливість це імплементувати. Ясно, спасибо. Будь ласка. Є ще якісь питання? А на Windows Server є якісь нюанси чи там аналогії все? Там все по аналогії. Ну, в плані теж реалізуються ті всі речі. Ну, єдине, що кажу, тут в залежності від workflow, якщо у вас там відбувається ну, байпас креденшлів, допустимо, там single sign-on і так далі, то там треба дописувати ті, там фільтр треба написати, який буде
ці креденшали отримувати, треба відповідним чином написати credential provider з правильно імплементованим цей set serialization методом, щоб ваш credential provider на ремоті, ну, на сервері в даному випадку, отримав їх. От, але по суті там, ну, воно все те саме, просто дещо треба дописати, чого можна не писати для простих ендпоінтів. Спасибо. І ти ще показував, там можна типу задефайнить філди, а там можна ще додати типу батон, показати пароль. Просто ти там перечислив кілька там чекбокси, все таке проче, а ти маєш на увазі кастомний свій батон? Ну, типу, коли ти вводиш пароль, вмісто зв'язочок, типу там якусь кнопочку, щоб показати пароль. Типу там без. Я не знаю, якщо чесно, можливо, ну, тобто треба, ну, це точно можна зробити, якщо написати свою UI-ку, тому що, ну, свою UI-кою, ну, якби, над своєю UI-кою є свій, якби, повний контроль, скажімо так. Це, що зараз я показував, це та UI-ка, ну, я ще раз попробую сказати. Ну, так, це системна UI-ка, яка предоставляє системи. Так, тобто, якщо серед тих енамів, які там є, зараз, де вони там є, якщо серед тих енамів є такий енам, там, як short hidden password, field, то я думаю, що можна. Але взагалі, мені здається, що, ну, свою кастомну кнопку додати туди на Windows-івський credential provider, тобто якимось там Windows-івськими тими от параметрами, мені здається, що не можна. О, окей, що я посмотрю потім ту. Так, ну, я 100% тобі не можу сказати, ну, чи можна, чи не можна. Ну, це можна зробити, якщо це все буде твоє кастомне, а якщо це буде не кастомне, а віндосівське, ну, треба подивитись. Спасибо. Коротке питання. В XP ти згадував, що там працює ланцюжкова схема. По ланцюжку передаються всі вхідні дані. Так? Ну, тобто, та джина, що спрацювала першою, скажімо так, вона має передати контроль. Тобто, якщо я вводив пароль, то весь ланцюжок. Ну, він би мав отримати. Ну, так. Ну, це я не знаю, як в інших проєктах, в проєктах SolarWinds зараз діє такий процес Secure Development Lifecycle. З точки зору security development lifecycle, це абсолютно недопустимо, і дивно, що Microsoft про це нічого не сказав серед причин, які спонукали до переробки цього механізму. Так. Тобто, якщо як malware, там методом якогось фішингу чи ще якимось чином спонукаю не досить освіченого юзера поставити мені якийсь malware, то це malware в кінцевому рахунку може просто приймати і передавати кудись всі введені паролі, юзернейми і таке інше. Так, це хороший пойнт, ну, але тут ще крім того варто розуміти, що, скажімо так, якщо юзер, скажімо так, вже в program files чи кудись там закинув щось, вже система скомпрометована. Тобто тут, чи вона буде скомпрометована потім на рівні UI в логіну системи, чи вона буде скомпрометована десь далі, ну, вона вже по факту скомпрометована. Ну, скомпрометована система ще не є скомпрометовані компоненти, з котрими вона, скажімо так. Ну так, доки їх не почнеться використовувати. Якщо є якийсь посередок між юзером та якимось, ну, третєстороннім сервером, от, то доки юзер щось не введе своє, так, моя система, мій malware не може скомпрометувати тих юзерів, котрі працюють. Ну, ми зрозуміли один одного. Так, це дуже валідний і класний пойнт, насправді, тому що навіть то саме, що credential provider, він ж сам по собі якби не enforce нічого, то він просто збирає дані, і, ну, але тому навіть то, що він працює з sensitive data, завжди треба пам'ятати, що ті всі, там, скажімо так, zero memory, чи якісь додавати кастомні імплементації для, скажімо так, кастомних
ну, є там стрінги віндозні, а можна написати свій там encrypted string чи secure string, обгортку над стрінгами, щоб бути впевненим, що після дестроєння там пам'ять почиститься не тільки там нулями, а взагалі там видалиться там чи ще щось. Ну, тобто, так, це дуже валідний і класний пойнт, і про це треба пам'ятати. Дякую. Дякую.